Вчора вистава для дітей лялькова була, да? Так. От розкажіть, ви як керівник цього лялькового театру, театру ляльок. Так. Як довго готувалася ця вистава? От, чи маєте ви задоволення від того, як вчора пройшла ця вистава? Колектив уже працює з 81-го року у нас, ляльковий, театр ляльок. Керівником являюся я, режисер театру Василь Степанович Югас. Це якби наше таке сімейний колектив, тому що ще й підключається і наша дочка, яка тепер навчається у Харківському театральному. Ну, виставу написав маленький принц Сент-Екзюпері. Так, вистава, звичайно, була для більш такої аудиторії, ну, дітей не маленького віку, а більш такого середнього віку, це 7, 8, 10 класи, тому що виявили бажання поставити цю виставу самі діти, учасники. Ми задоволені, звичайно, є в нас ще помилки. Зробили ми завчас до виступу до участі в обласному фестивалі, який буде тепер проходити 9 грудня в місті Берегові. Юні зірки Мельпомени, ми є часті учасники там на цьому фестивалі. І того року ми зайняли друге місце, оцінили нас, ми рахуємо, що це нам була висока нагорода. Ну, тепер хочемо ще вище місце. Я думаю, що саме цікаві ті вистави, які нас чекають впереді. Але ті, котрі ми вже зробили постановку, п'єс, це закарпатського драматурга Сергія Гершика, як Юрко Легінь з нечистою силою змагався. «Заєць у тигровій шкурі» – це друга п'єса. Така народна, по народним казкам, як «Дід щастя» здобував. Так, ми дивимося за віковою категорією, щоб було цікаво як із 5 рочків, із 4, так і щоб і старші, коли формуються як особистості, і як актори, і як глядачів, виховання глядачів. Це теж важливо, і ми розраховуємо на різні вікові категорії. Тому беремо в одному році беремо вікову категорію, наприклад, для дітей 1-4 класу, в другому році беремо 4-5. Як дорослішають актори, так ми беремо і вікову категорію. Але тепер вирішили зробити дві групи, і дві групи працюють, одні для дітей менших, наприклад, 1-4 клас. А ця вистава вже для старших класів, навіть для дорослих було цікаво, всі відгуки були хороші, позитивні про «Маленького принца». До речі, на Україні це унікальна постановка в тому, що на українській мові інсценізація аналогу немає. Це зроблено на українській мові «Маленький принц». Так, але як інсценізація, тобто оповідання є. А інсценізація – це дійсно унікальна річ, і над цим працювала Вікторія Юс. Зі мною це трапилося дуже давно. Років 5-6. І не тут, а дуже далеко. Навіть на іншому континенті. Я змушений був зробити вимушену посадку прямо посередині пустелі. Зламався мотор. Я був один, і води, і їжі у мене практично не було. Переді мною стояв вибір. Полагодити літак або загинути. Ти як сюди потрапив? Намалюй мені баранця. Ти один? Де твої батьки? Ви далеко звідси? Ну, будь ласка. Мені потрібна допомога. У мене мало води. Де ваш табір? Тут нікого немає. Тільки ти і я. Як нікого немає? А де ж всі? Намалюй баранчика. Це важливо. Ну, добре, добре. Я намалюю. А потім ти відведеш мене до дорослих. Ні, це занадто кволий. Він не виживе в мене. Ну, добре. Ось тобі інший.
Я просив баранчика, а це дорослий баран. Бачиш, у нього навіть роги є. Та при чому тут роги? Я гину, розумієш, гину. У мене немає води. Ще ця гайка ніяк не хоче відвертатися. А ти про якихось баранчиків. Відведи мене туди, звідки ти прийшов. Інакше я не зможу злетіти і загину. Ти вмієш літати? Так, вмію. Ось літак. На ньому я літаю. Літак летить, тому що всередині, в ньому, працює мотор. Але зараз мотор заглох. І я ніяк не можу розкрити фюзеляж. Тому що на гайці злетіла різьба. І якщо ти не... Так, на цьому далеко не полетиш. А хочеш, я намалюю тобі іншу гайку. Гарно. Малий, розкажи мені, де всі дорослі? З якими ти сюди приїхав? Я не приїхав, а прилетів. На чому? Просто так. Захотів і прилетів. Тільки прилетів я один. Всі дорослі, з якими я зустрічався, були дуже нудними. Їх, як і тебе, завжди займали дивні питання. На моїй планеті немає дорослих. Я не знав, що всі дорослі нудні. Значить, ти з іншої планети? Так, і на моїй планеті немає баранчика. Зате є троянда. Вона дуже красива. Але вона сумує без мене. Ну намалюй баранчика. Він буде дружити з трояндою і гратися з нею, поки мене немає. Нічого не розумію. Хоча кажуть, в пустелі всяке трапляється. Але щоб до такої міри, я не майстер малювати баранчиків. І я намалював йому просто ящик з трьома невеликими дірочками, щоб баранчикові було чим дихати.